Накопичення пестицидів і агрохімікатів на території району почалося ще в 70-80-ті роки, коли їх кількість перевищувала потреби, а деякі з них через високу токсичність були заборонені до використання. В результаті чого було накопичено не просто небезпечні, а особливо небезпечні пестициди, які в результаті довготривалого зберігання в непристосованих приміщеннях перетворилися в суміші невідомого складу. Починаючи з 2005 року, понад 30 тонн непридатних до використання отрутохімікатів з реформованих сільськогосподарських підприємств району були звезені у пристосовані для зберігання складські приміщення приватного підприємця, де спеціалізованою організацією перезатарювалися і відправлялися на утилізацію за межі України. Починаючи з 6 жовтня поточного року, розпочато перезатарення останніх тонн непридатних пестицидів, які на протязі наступного тижня будуть повністю вивезені з території району, говорить голова райдержадміністрації Мирослав Богіра. Починаючи з 2005 року на територію в склад приватного підприємця Яремко було звезено всі ядохімікати, які були залишками від колишніх колгоспів і інших господарств на території району. Їх зібралося десь біля 36 тонн. І довгий час воно також було загрозою того, що може всі ті ядохімікати десь негативно впливати як на людей, так і на навколишнє середовище. Зараз, починаючи вже з початку цього тижня, працює в районі спеціальна організація, яка виграла тендер по затаренню тих всіх ядохімікатів з послідуючим вивезенням із Радехівського району. В районі створена комісія, яка відслідковує хід затарення і буде відслідковувати хід відвантаження. На протязі 2 днів ми вже перезатарили у мішки вагою по 25 кілограм біля 30 тонн цих неопізнаних ядохімікатів. Я думаю, що до кінця наступного тижня вони з території Радехівського району будуть вивезені повністю. І хочу ще одне повідомити, що всі ці роботи будуть виконані за рахунок коштів державного бюджету. І таким чином ми будемо мати вже чисту територію, і Радехівщина позбулася як від меланшу, так і позбудеться від неопізнаних ядохімікатів.